Острівець допомоги та надії «Help Me». У Сирочанці, що на Дніпропетровщині, відкрили кризову кімнату для жертв домашнього насильства. Зупинитися у ній зможуть жінки, діти та навіть ціла родина. У просторі «Help Me» постраждалим допомагатимуть медики, психологи та соціальні працівники. Така кімната стане тимчасовим прихистком для тих, хто зазнав насильства або опинився у складних життєвих обставинах. Як виглядає кризова кімната та як довго можна залишатися у прихистку – розповість наша Ніколь Савченко. У Руслана – жінка, донечка та двоє синів. Чоловік – єдиний годувальник у сім'ї. Майже весь час на роботі. Поки заробляє гроші, не встигає контролювати, що відбувається вдома. А вдома часом буває не до жартів. У мене є син старший, йому 19 років. Він ще жінки, нараз я приїжджаю ночі з роботи, вона там каже, що він руку можна малих підняти. У мене ще, крім того, є ще двоє дітей. І може до жінки руку підняти. Буває, може там матиму їх накрити. У схожій ситуації в Царичанській громаді потрапляє не лише родина Руслана. За минулий рік зареєстровано 13 випадків насильства по території громади. Але насправді таких випадків дуже багато. І вивчаючи цю проблему і аналізуючи її, ми бачимо, що ці жінки, які дійсно потрапили в таку ситуацію, вони просто бояться про це розповідати. І вони не завжди надіються чи розуміють, що ми можемо надати їм допомогу. Відтепер у них буде власний острівець допомоги та надії, додає пані Марина. І хоч найчастіше насильства зазнають жінки, зупинитися у кімнаті зможе кожний, хто цього потребує. Проблеми тут вирішуватимуть комплексно. Будуть працювати і з жертвою, і з кривдником. Одразу ж, коли сім'я потрапила у кімнату, одразу їй будуть надаватися медичні та психологічні послуги. У нас тут працює штатний психолог, який одразу ж почне працювати. Паралельно з цим наші фахівці з соціальної роботи вивчають потребу сім'ї, проблему і потім вже визначають, яку соціальну послугу ту чи іншу нам надати. Чи соціальний супровід буде, чи це буде екстрене втручання, чи це буде консультування. Ідея створити кризову кімнату з'явилася ще рік тому. Аби втілити її у життя, знадобилося кілька місяців та допомога. Прихисток відкрили за підтримки Української освітньої платформи та благодійного фонду «Глоба-22». Ми надали фінансування, ми допомогли з написанням цього проєкту, допомогли адміністративно для того, щоб можна було укласти всі необхідні документи і підготувати, запровадити. І закупили додаткове обладнання для того, щоб підвищити спроможність цього проєкту. Знаходитися у кризовій кімнаті можна до 10 днів, в особливих випадках – і до 20. Працює прихисток цілодобово. Тут є все необхідне для комфортного перебування та відпочинку. Є шафа для того, щоб скласти свої речі, є засоби особистої гігієни, є ліжка для комфортного перебування діток різного віку, є диванчик для того, щоб діти могли тут і дорослі могли, диванчик розкладається, могли тут відпочивати. Є раковина для того, щоб можна було помити руки. Сім'я може користуватися мікроволновкою, може користуватися чайником. Дітки різного віку можуть користуватися іграшками. Інформація про розташування кризової кімнати таємна. Аби максимально убезпечити постраждалих від насильства, адресу знає лише поліція та соціальні служби. А всі послуги у прихистку безплатні. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».